Вічна пісня, барки кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт ранку, шелест яворів і дзвінки турботи сьогодення. Хрестиком покладено в рядки, посплеталось блиснуло веселкою ніжність материнської руки. Пісні, що весільної, веселої, дух народу в колір заплете наступним поколінням. Мамина пісня, отже дід, весела казка, бабусина вишиванка. Незумлінна криниця, з якої пили воду чумаки. Це наша... Так ніхто не репетирує, давай. Там, хоча б, ну, декабу.